Поки наші захисники мужньо борються з російськими окупантами, найбільше страждають діти. Під час військових дій вони залишаються найбільш вразливими і потребують психологічної підтримки. Не позбавляти дитинства, а навпаки, всіма способами його створити. Займати дітей цікавими заняттями однозначно допоможе легше адаптуватись до нового життя. Дітки не винуваті, що така ситуація. Діти, нам треба жити, треба розвиватися. Ну як казати? То ж діти, забирати в них саме, як кажуть, цінує, що може ми мали, а їм не дати, то там не добре. А самі ви якось відволікаєтеся? Зазвичай діти самі визначаються і своїм хобі. Батькам достатньо їх тільки підтримувати та зберігати спокій, а також бути для них прикладом і не забувати про себе. Те, що вони люблять. У мене, наприклад, дитина любить з пластиліном гратися, ліпити. Це моторика. Так що ми і на площадках гуляємо, і всякі ігри розважальні. По можливості. Звичайно, я люблю вишивати. Ось почала сорочку вишивати, поки зараз не працюю, тому є вільний час. Так, це мене заспокоює. А так, люблю десь там в землі покуперсатися. Це теж. Хлопців від навколишньої ситуації найбільше відволікає спорт. Ну да, мені подобається, я катаюсь і якби у мене проблеми от в житті, які я коли катаюся, не просто убираються, не знаю як. Просто відволікає, як-то скейт, не знаю. Мені подобається кататися на самокаті, тому що я вчуся нові трюки та забуваю трішки про війну. Мені допомагає, я займаюся, відволікаю цим свої думки від цієї ситуації. Що катаюся з друзями, провожу приємний час, падаю там, да. Зібрала свій 4-й А-клас вчителька Мукачівського ліцею номер 10. Вирішили трохи прогулятись і, щоб не сумувати, пішли на екскурсію до місцевого парку. Дітки, які вже звикли до онлайн-навчання, нарешті мали змогу знову побачитись з однокласниками та разом провести час. Сьогодні якраз той день, коли ми це робимо. Ми налякані дуже, що трапилося на Закарпатті. Вирішили, ми 4-й клас, випускники, дуже сумуємо, що не бачимо один одного тільки по онлайн-зв'язкам. А сьогодні вирішили от на таку прогулянку, екскурсія по уроку ЯДС. У нас є такий предмет, я досліджую світ. Якраз вивчаємо природу рідного краю. І прийшли саме у наш парк, зараз спустимося до річки, побуваємо там, поговоримо, і саме така релаксація у нас сьогодні. Ранком пролітав якийсь, не знаю, якась така сверхракета, ми теж дуже все злякали, і вже були разом, але гуртом нам було легше пережити це. Про свої заняття у вільний час залюбки розповідає малеча. Хобі у дітей різні, хтось малює, плаває або вивчає нові елементи художньої гімнастики. Таким чином діти розвиваються і здобувають нові навички. Я ходжу на карате, і ми там дуже багато займаємось. Я ще ходжу на золоті ручки. Мене це дуже заспокоює, тому що я там всякі вироби роблю. Мені це дуже допомагає заспокоїтись. А які вироби вже ви? Ну, багато яких. Я робила відкритки, дерева деякі там з термоклеєм. Так, допомагаю відволіктися. Це малювання. Щовечора у мене починається малювання, і в нас там різні теми. То, в нас там тема намалювати свою мрію, чи там іще щось. Це дуже мене розслабляє. Коли мені нема чим зайнятися, я можу піти туди, і там ми робимо різні вправи, і можна розслабитися. А чого вже навчалась там? Ну, много чого, переворотів, кольос, витяжок, прыжків всяких, і предмети ми займаємося, вивчили всі почти предмети, і також ми ходимо на змагання. Ні, зараз ми не ходимо на змагання. Ну, а так в нас вони дуже часто. Берегти дітей від стресу під час війни допомагає навчання та розвиток творчості. Кожен знаходить спосіб проявити себе та водночас відволікатись від проблем.